Vision Films представляет. Хто ви? Засекречена радянська програма. Проект 12. Над чим вони працювали? Розробляли зброю. Бункер побудовано за часів Другої світової і опечатано 45 років тому. Зброя, яка закінчить війну. А він єдиний, хто знає, де вихід. А цей проект озолотить мене. Яка, здавалося, захована назавжди. Але зараз... Бункер було закопано совітами. І залишили тільки один вихід. Бачите це? Звідки це? Ми дослідили Нью-Йоркське метро уздовж і впоперек. Росіяни непогано попрацювали. Ідеальна машина для вбивства. Постала з попелу. Якого біса? Що ти тут робиш? Тобі краще не знати. Людина? Хапайте його! Тепер під загрозою доля усього людства. Проект 12. Бункер.